Так, всім доброго дня. Продовжуємо грати на карті Горбані. Гречка змолочена була. Що там у нас? 3400. Ну, 3400, ну таке, що маємо, то маємо. Зараз хочу поїхати подивитися, можливо, купити якесь поле. Голосно заводиться. Ух, бере. Машина потужна. Так, і на цьому ж, в цьому відео теж нагадаю, що є посилання на мій твіттер. Переходьте, підписуйтеся. Можливо, комусь зручніше з твіча буде дивитися стріми. Я не розумію, це змолочено? А, так. Це вес був. Щось... Не зрозумів, тут асоняхи вже. Другий сезон стоять. Тут взагалі нічого немає, що купити. Я думав щось купити, якесь поле. Ось тільки картоплька, мабуть. А, пастернак. З 83 поле пшениця. Мені здається, я тут завдання виконував. Що тут площа в нас? Гектар 18, а ціна 93. Не маю таких грошей. Цікаві поля, тим, що тут нічого немає. Ні, що вже туди далі йде, я не куплю. Бо воно йде однією длянкою. Поки що залишається варіант пшениці, але потрібно буде щось продати. Мене цікавить, чому вона ще не дозріла. Дивимось. Пшениця. Ага. Щоб не було забавних, скажімо, таких багів, що я зараз купляю це поле, і вона зразу пшениця на переорання. Упс. Так, я бачу тут ще щось. Стається це... Серго. Дев'яносто сьоме поле. 80 000. Цікаво.
Ще гляну ось ці поля. Сюди їхати далеко буде. Комбайном нереально далеко. А ну як нереально? Це поки що дрібниці, але так як комбайн їде 19 км в годину, це просто буде жах. Так, соняшник не підходить. У нас жатки немає. Підсоняшник. Так, це що, картопля? На 101-му. Картопелька така? Да, це картопля. Як варіант, можна картопельку взяти. О, бо тут ще гірчиця росте. І так само сорго. 101 та 104 поля. Треба їх взяти до уваги. Ну для картоплі... Ні, хоча картоплі небагато. Тільки чому тут 103, 106. 3, 106. Ну не знаю. А гіршиться. Це ж нові культури, я не знаю коли і як вони. Гірчиця вже має бути зрілою. А чому тут нічого немає? Як так? Горчиця. Чи може я не так читав? Да. Давайте я куплю поле, я ще все одно зможу продати за тою ж ціною. А, я зрозумів. Вона тільки посаджена, вона на наступний сезон вирос. Довго. Не буду я чекати. Купимо картоплю, мабуть. Подаємо гіршицю. Ще пшениці би купив би. Курей годувати, кури. На курях можна заробляти. Глянемо ціни на гірчицю, на яйця глянемо ціни, 36. Так, а де наша гірчиця? Непогана ціна. Непогана, але цілий сезон чекати. Чи десь продати? Щось я взяв. Чому воно показує, як моє? Я що продав? Загрузка карти йде. А, ну просто виділено. Так, картопля остається. Якщо КТНом збирати ведром, це дуже довго. Але я навіть не знаю інші варіанти. Комбайн коштує. Комбайна взяти в оренду можна. Чи все-таки, мабуть, все ж продам щось і куплю поле з пшеницею.
яке воно у нас там 83-тє. Зараз швидко заїдемо. Не знаю, чому тут на рулі знак Мерседеса. Хоча це якийсь Фіат. Ого, як дрифтає. Розвернуло. Куємо пшеничку. 83-й. Пшениця. Так, 83-й. Тільки так воно стає 84-й. Цікаво. Добре, нам не вистачає трошки. Зараз я подумаю, що можна продати. Шерсті взагалі мало. Що можна? Мотоблок. У нас там так і дуб далі лежить. Так нібито все потрібне. Косилка треба. Ну, ворочавку не буду продавати, вона зовсім мало коштує. Ворочавку. Як там, валку з грибачка. Сонечко. Гречку теж не продам, зараз вона дешева. Кілограм, 400 кілограм. Невеличкі пеньочки. Фізику не розумію цього дроворізання дубів цих. Береш такий кусочок, він оказується, виявляється 170 кілограм.
А ви знущаєтесь? Повітря літає. І випало щось. Це жахіття. Неймовірно круто, невидимо. Ненавиджу. Розробникам похвала за це. За цей жах. Я впевнений, що наступні фермі цей мега лютий бісючий баг не приберуть. Бо тут повністю руші треба міняти. А розробники ще ті лінтюхи. Щось мотоблок не їде. Я надіюсь, якщо ми переждемо, треба почекати ще слегка мотнем час на годину, щоб наші дрова продались. Так, і що ми бачимо, що грошей все одно не вистачає. 9 тисяч. Будемо зараз дивитися, що ж можна продати. Пам-парам-па-пам. Звести шерсть. Плюс яйця. Давайте попробуємо. Так, я ж не туди під'їхав. Цікаво. Ага. Здається, їхати тут недалеко.
Взагалі то дуже близенько. Зараз направо магазин є. Цього роду в когось в ямі. Чомусь цей трактор любить провалюватись. Це якийсь мод. Що там продається? З 200 000 не вистачає, що реально? Ого. Тисячі. Мабуть, прилегай за шерсть поїхати продати. Жахливо складне керування. Так, я надіюсь, хоч в цьому магазині шерсть можна продати. Зараз поїду і магазин горбані. Є. Не знаю, для чого магазину шерсть. Що там, зразу ковдру будуть плести. Щось трактора під ковбасу є. А тут нормально. Шумка бомбез на тракторі. Ми багаті, ми купляємо 80. Третє поле. 84. Вітаю, ми бідні. Потрібно. Ну, ця механіка теж. Я не знаю, як розробники таке роблять. Ну, це з економікою тут в ігрі дуже складно. І це трошки печально, тому що поле засіяне чи пусте вже там якесь бур'янами заросше. Ціна однакова. Це слабина ігри, що можна купувати поля засіяні, змолотити, продати врожай і його продавати за ту саму ціну. Ну це абсолютно нікуди не годиться. Це абсурд. Такого не має бути в ігрі. Воно має як мінімум два рази бути два рази дешевше. Або від вартості поля віднімається вартість проданого ворожаю. Так.
Я от не знаю, чи там можна 73. Що ми з тобою писати? Росте. Якщо воно росте, значить що? Треба йти спати знову. Ниву вже ми тут не бачимо. Ну, техніка не під наші гроші. Угу, оце вже круто. МТЗівка теж круто. Але МТЗівка в нас є. А от зілок нам дуже потрібний. Пу-пу-пу. Зілок. Червоним капотом. Цей балочний міст. Ну, в нас МТЗівка є бомбезна. Бомбезненька. Зачекайте. А можливо я ту МТЗівку? 250. А мені зів першу чергу треба. Бо я зможу продати прицепа. Або зможу продати мотоблока. Так, 170 тисяч. Цей 43,2. Зможу продати і мотоблока. І... Ні, прицепа не продам. Мотоблока і трактора. А прицеп, здається, цей переробляється в... Все одно росте. А, ні, урожай зрілий. Так, не туди дядя сів. Ще по комбайну. Стається цілесенький. Вже ж літо закінчилось. Ще наїдемо на пшеницю. Мотоблока МТЗ-50, Шкода МТЗ, яка звісно буде. Але ЗІВ нам буде прям дуже необхідний. Нам весь час прицепом тягатися. А це треба завжди задіювати, скажімо, трактора. Привезти щось продати. А тут возити доведеться дуже далеко. Дуже далеко. Так, гляну ще раз на ціни. Коли ж тут твою гречку можна продати? Гречка. О, вже ціни бомбезні. А, ні, не дуже. Ноябрь. Ще дорогшись. Ого. Угу. Ціна. А, це очищена. Ну. Да. 38. 38. Це не дуже багато. А той прицеп взагалі його можна буде дозіватися чіпляти.
Так що прицеп ОДА я не продам. Ви знущаєтесь? А, я думав, пише, нема доступу. Я хоча б його молочу. А то взагалі показалось. Так, можливо. Хоча нам тюки не треба, бо ми їх вручну не будемо збирати. Це мега невигідно. Тим більше. Зараз приблизно гляну, скільки один тюк коштує. Солома, ціни печальні. За один тюк у нас буде 500 гривень. 500 гривень, скільки цих тюків можна тут буде накидати? Ні, якби ж, то їх можна було по-людськи збирати. А як в прицепа їх штук 10 кинеш, і вони вилітають, вискакають, теж розробникам до бази це має бути, бо складання малих тюків можна було реалізувати, ну якась механіка, щоб от приніс його на прицеп, поклав, і він сам якось нормально вирівнявся, бо жахливо складати тюки, ну жахливо трактором, жахливо теж складати тюки, дуже жахливо. В реальності в рази краще, в реальності набагато легше працювати на різних маніпуляторах. Там погрузити дрова, наприклад, цими клешнями, вони набагато в реальності краще працюють, чим в грі. Мабуть, я зараз поставлю наймита, а сам ще додатково рубану трошки дров, щоб приблизитися до покупки. Я так і не зрозумів, це газ чи це ЗІЛ? Ну ЗІЛ, а пише ММЗ, ММЗ. Пшениця буде більш всього не на продаж, а для курей. Тому як на яйцях можна заробити більше. $14 ціна. Хоча навіть не знаю. Буде потім видніше, що робити з пшеницею. Так, бабуля нехай молотить. Для тюків потрібно якісь напівавтопогрузчики. Є один прицеп прикольний, але він дорого коштує, бо це грузіння власноруч, це жах, жахіття. Я зараз сохранюся, щоб на всякий випадок, тому як світло може пропасти в будь-який момент. У нас графіки не чітко щось сплановані, тобто виключення не завжди йде по графіку. Що в нас тут 500 кілограм? Комбайн у нас уже майже повний.
треба сідати в МТЗівку, вигружати. Я не розумію, що не так. Чому не показує? Можливо, я не так під'їхав. Можливо, сторона вигрузки. Чи можливо цей мод не розрахований на такий вид? Досить цікаво. Комбайн повний. Розвантажитися не можу. Це мені не досить подобається. Здесь мені покупають такий товар, як гречка. А де її зберігати? Що тільки в прицепах? Я ж не купляти хочу. Це виходить, що її треба вести продавати. Оце так по пандос. Ну що я зроблю, бо дійсно прийдеться вести продавати гречку. Ну якраз на зіланам будуть грошики. А де зберігати гречку, я поки не розумію. В майбутньому. В прицепі. Гречка. Сушильний завод. 40. І десь це він знаходиться. Жахіття поки що. Ой-ой-ой. Це дуже далеко. Ну зараз подивимось, можливо, щось ближче є. Так, вже щось ближче є. Хоча ціна менша. О, це взагалі. Це нам підходить. 38 800. Заради тих 3000 я не хочу їхати дуже далеко. МТЗівка димить. Хоча показано, що вона повністю відремонтована. Скидка в скільки? На половину скидочка. Це непогано. Це якщо 10% скидка, то да, краще не купляти.
А половина це ми нормально так заекономимо. Тим більше вантажівки, як правило, вони... Я надіюсь, воно продасться. Є. Гроші сиплються. Було 15 тисяч. Ну, як то кажуть, і на цьому дякую. Так, я буду зараз зупиняти. Всім дякую за перегляд. В наступних частинах будемо продовжувати. Не забувайте за Twitch, підписуйтеся на його, на цей канал. Всім добра і миру, і до побачення.